У Норвегії стартували найбільші навчання НАТО з часів Холодної війни. В масштабних маневрах «Єдиний тризуб-2018» візьмуть участь військові 29 країн-членів Альянсу, а також партнерів Швеції, Фінляндії, Грузії, Йорданії та України. 65 кораблів, 250 літаків, близько 10 тисяч одиниць техніки та 50 тисяч армійців відпрацьовуватимуть взаємодію на суходолі і на морі. За сценарієм вишколу, військові НАТО звільнятимуть незаконно окуповану північну частину Норвегії. Україну на цих навчаннях представлятимуть 5 офіцерів Збройних сил. Їх залучили до роботи в секціях штабу багатонаціональної коаліції.